Учасник Олімпійських ігор в Турині і Ванкувері, а нині тренер команди спортивного клубу «Софія» в Болгарії Петер Ілієв сам змагався за Кубок Бонни 14 років тому. Так вийшло, що я виграв перший кубок, а потім в прошлом году пришел второй раз как тренер на молодежной сборной из Болгарии. Вы сделали подъем, был как посткоммунистический сначала, а сейчас лучший европейский город здесь. Спортсмены из Германии пришли на высокогорные спортивные базы в Болгарии. А саночники и бобслейники шли в Восточную Германию. И поэтому мы остались без санового трассы. Санный чи не найдорожчий з олімпійських видів спорту. Тому спортсмени з Болгарії раду прийняли пропозицію 2 тижні безкоштовно тренуватися в Кременці і взяти участь у змаганнях. Капітан команди Поліна Банова посіла 2-е місце у змаганнях юніорів. Спортсмени приймають участь на 2 санях. От вони пробують, а потім 2 змагальних заїзди, знову ж така ж сама програма сини. І по результату, по сумі 2 змагальних заїздів, визначаються переможці на 1-місцях санях. Змагання почалися на півгодини пізніше. Траса мала добре висохнути після нічного дощу. Вдень знову дощило. Вирішальними в негоду можуть стати результати тренувальних заїздів. Вперше участь у змаганнях взяла команда з Врохти Івано-Франківської області. Їй лише півроку. Найбільше учасників зі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Беркут» – 65. Серед них 2 учасниці Олімпіади в Сочі. Там Олена Шхумова посіла 31 місце, Олена Стецьків – 26. Сьогодні Шхумова – 1, Стецьків – 2. Львів'яни кажуть, що не мають власної траси. Виїхати на тренування за кордон надто дорого. Сьогоднішній день був позитивний, це було якби не серйозні змагання, а тільки так веселище. Мало приїхати багато країн, але приїхала тільки 1 Болгарія. Але нічого, надіємося, що наступного року буде більше. Від Олімпійських ігор сильно нема таких грандіозних відчуттів, тому що я впала. Господарі змагань – обласна дитячо-юнацька спортивна школа «Колос». Серед її вихованців – 2 учасника Олімпійських ігор в Сочі. Андрій Манзій та Олександр Оболончик – лідери сьогоднішніх змагань. Кажуть, щоб стати призерами Олімпіад, потрібні добрі сани, підігнані під трасу. Сучасні технології. Хто їде на «Жигулі», хто їде на «Феррарі». Немає де пробувати, і тому дуже важко підготувати собі сані. А щоб сані готувати за кордон, за кордоном один заїзд коштує 25 євро. На штучній трасі. Тобто це дуже важко. З кожним днем рівень виростає і кількість спортсменів збільшується, а фінансування, на жаль, зменшується. Центральна рада за даний період часу допомогла в навчально-тренувальних зборах. Це було проведено 2 навчально-тренувальних збори. А також підтримуємо основною цілею Центральної ради «Колос» – це розвиток резервного спорту у «Колосі». Ми вступили, підписали асоціацію «Євросоюз», і нам потрібна європейська база. Може, вона така, вона потужна, має бути там 1000 метрів, має бути, може, і менша, але вона має бути сучасна, відповідати всім світовим стандартам. Формування юнацької команди для участі у наступних олімпійських змаганнях вже почалося. Результати залежать від фінансування.